Слава Україні! За моєю спиною розміщено портрет із обличчям загиблого добровольця, героя україно-російської війни, який віддав своє життя за нас з вами. Вчора українська влада на вимогу ФСБ здала москаля такого самого добровольця Тимура Тумгоєва, який воював на українському боці проти москалів. Я мав честь бути знайомим із Тимуром особисто і можу впевнено сказати, що це достойна людина, яка залишила свою родину за кордоном і приїхала сюди ризикувати власним життям заради нашої землі, заради нашої з вами незалежності і свободи. Те, що українська влада здала Тимура Тумгоєва москаля, це ганьба для всіх нас. Я прошу всіх, хто дивиться мене зараз, поширюйте це відео, робіть відеозвернення самі. Ми маємо зробити все, що в наших силах для того, щоб ті уроди з Генеральної прокуратури та СБУ, які причетні до здачі нашого героя, були покарані. Навряд чи ми чимось іншим зможемо допомогти Тимурові, але домогтися того, що більше таке ніколи не повторювалося, це, я гадаю, в наших силах. Слава Україні!